Дякую. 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 Все, бачите, класно. А ведь и потрясающий номер, действительно, буги-вуги из народа, от народа. Просто невероятно, как здорово, как все было логично, как было все вкусно и очень по-юношески. Ну, вам сподобался просто, Сережа, я не разумею. Ну, вообще, просто вот настолько все было прелестно и так органично, вот, да, для тебя самого. Это просто вот здорово. Дякую, дякую. Називалося, ну, може, не великий X-фактор, але маленький X-фактор точно в тобі сидить. Насправді, ти мене здивував, хлопче. Ми любимо кобиляки. Любиш кобиляки? Любиш кобиляки? Я теж дуже люблю кобиляки. Кобиляки, привіт! Ти знаєш, ну, це було фантастично, я не сперечаюся. Але, ну, а далі ти зможеш? А, буде ще краще. Ще краще буде. І мені хотілося танцювати, чесно, чесно, чесно. Друзі, я пропоную голосувати. Тільки да. Дякую. Вино. Я говорю «да». Спасибо. Андрію? Я сумніваюся, як там буде далі. Але за те, що зал ти підняв і нас порадував, я кажу «так». Дякую. Нічого собі. Нічого собі, ти отримав 4 такти, уявляєш? Дякую! Вітаю вас, далі ви проходите. Ви плачете, боже. Хоча від радості можете поплакати. Я не підведу. Я радий. Я так рада. Я радий, що в тренувальному таборі всі трошки тебе злякаються. Дякую. Ти єдиний, хто в тренувальному таборі знаєш, як конкурентів переїхати трактором. До зустрічі. Дякую, до побачення.